Все, нарешті поїхали без фальстарту. Хороший старт традиційно у Анастасії Горлової по шостій воді, але Кукліновська не відпускає її. Марія Кічасова, ну, може на трошки, на кілька сантиметрів позаду. І непогано по сьомій воді працює Наталя Докієнко. За медалі вона точно побореться. Попереду Анастасія Горлова, але починає проводити таку затяжний фініш Кічасова. Кічасова і проти Людмили Кукліновської залишили Горлову на третій позиції. Марія Кічасова стає чемпіонкою України на дистанції 200 метрів. Красива контратака і дивиться так змучено. Хороше російське слово, є роздосадована на свою сусідку по доріжці Людмила Кукліновська. Вона провела цю контратаку, але їй відповіла красиво Марія Кічасова. Горлова складає свій титул і залишається на третій позиції, залишається бронзовою призеркою. Четверта – Наталя Докієнко, і п'ятою фінішує Діана Свиридова. Ось Марія Кічасова, чемпіонка. Вона нарешті реалізувала себе в одиночному човні.